почалося на ділянці розмноження нового сорту нуту звичайного «Октавіус», який проходить державне сортове випробування сьогодні. І що хотілося сказати взагалі про цю культуру? Культура вважається новою в певній мірі, хоча, якщо брати історично, то в нас і довоєнні роки, і післявоєнні, особливо в степу, в північному степу, зокрема на Кіровоградщині, де я виріс, от там нут висівався на великих площах в господарствах, і кожна господиня, по крайній мірі, більшість висівали от для того, щоб варити суп і так далі, і щоб діти мали що поїсти, не горох. От, тому що горох швидко висихав, мала продуктивність, а нут. От, і ми з задоволенням поїдали його, починаючи, тільки формувалося це насіння, от, і закінчуючи вже перед повною стиглістю. От, так що, але суп і каші були добрі. І чому? Тому що це більш підвищений вміст білка, макро-мікроелементів. Ця культура не потребує такого високого, великого догляду. Наприклад, практично ми тільки один раз в цьому році обробили його від фуницидом від хвороб. От, і бачимо, що сформований вже непоганий врожай. Правда, після того, як пішли похолодало і так далі, продовжувалося формування от нових бобів, деяка розтягнутість буде в дозріванні. От, не осипається. От, і прекрасно почуває себе за таких посушливих умов. Норма висіву буде залежати від способу сівби. При широкорядному способі сівби, звичайно, потрібно враховувати і енергію, і схожість, тобто господарську придатність, але ми орієнтуємося 300 тисяч десь при широкорядному способу сівби і 400 тисяч суцільному способу сівби. Так що технології подібні до сої, глибина заробки там 3-4 сантиметри. От, строки сівби можуть бути раніше, ніж сої. Вже сіяти, висівати можна в квітні місяці, вже в другій декаді. Звичайно, якщо температури дозволяють. А найпізніший строк да. сівби? Що? Найпізніший строк сівби? Ні, пізніший строк сівби десь до першої декади ще травня місяця. Прекрасно бути, скидати суп варити, кидати. Він краще якість, ніж горошку. Зараз іде фаза, ми вже дивимося. От Бобояр сказав, що розтягнутість у дозріванні, але вже перші в нижньому ярусі ці боби, в цьому, вже насіння дозріває. Біб, як правило, дві насінини, буває, що і по три, ну, іменно цього сорту, бо є дрібніший, от, а це середній по розміру. Вони даремно його називають, нього як мордочка барана, то баранячий горох. От, так що в цьому відношенні, от, так що можна посіяти і мати прекрасно заготовити, посмакувати в зеленому, коли налив іде. І заготовити в морозилки і мати прекрасний там суп, що ви там готуєте, десь якісь рагу всякі там і тому подібне, запікаєте щось. Навіть, мабуть, краще, ніж горох. З нуту саме пиріжки. З нуту зеленого чи повністю? Ні, нут уже дозрівший.